Доброго дня, підписники каналу Гриби Карпат. Новий сезон ще не почався. Ми заїхали високо в горах. Проїхали порядка десь 4 кілометри. Подивимося, чим дихають Карпати цього року. Тут можу пішки йти. Ось тут, я не знаю, чи машиною проїду. Тут є таке одне місце. Можна машиною не проїхати, прийдеться йти пішки. Чого я йду навесні? Вроді ще грибний сезон не відкритий. Я був років 5 назад. Розвідку робив, так само навесні. Це навесні розвідку роблю, але як сезон іду збирати. Так, отут якраз ото місце. Я дивився, чи я проїду машиною, чи ні. Ось поряд ріка така. Йдемо по дорозі. Мені здається, що воно помаленьку проїхати. Лісоводи трохи потопали, бо тут ще йти досить далеко. Але цікаво, бо там років 5 назад, там зруб і паранцевий, він тільки піднімався. О, хтось загубив. Так, проїдемо тут. Хоч проїдемо, йдемо далі дивитися. Так, шановні підписники, ви просите коментар робити якийсь. Ну, то є правдивий варіант. Говорити, я не привик в лісі багато говорити. Переважно ходиться в ліс. Самому ходиться. Ну, там так і віддихаєш, і нема нагрузки такої відповідальності, бо як когось візьмеш, то вже є відповідальність. Так, ну мені здається, що я б мав і поїхав. Ще пройдемося трохи. Але варто і пішки піти. Так, продовжуємо нашу розмову. І так, зараз ми подивимося 3 години. Скільки ми будемо піти. Так. То є 14:52. 14:52, значить 3 година. Добре. Значить, сьогодні провідна неділя, 5 травня. І дощ подивлений цілий день. Цілий день вода піднялася. От, по цій дорозі можна йти. Ну тут така дорога, наскільки я пам'ятаю, тут вже буде аж до кінцевої зупинки. Скільки ми пройдемо, але там цікаво, що там недалеко від машини можна збирати гриби і заносити до машини. І тим самим не змучуючись. І блудити тут фактично нема де, бо до Закарпаття, Закарпатської сторони, то ще порядка, якщо напряму, кілометрів 20. 20 кілометрів горами пройти, хоч всі течуть в одну сторону. Це на любий потічок і виходити. Виходите ну, на центральную дорогу, допустим, на лесовую дорогу. Так, пока мы, бачу, тут лес загрузили. Пока мы виключимося, а потім включимося вже, як уже будемо підходити на місце. Дощ падає, то ще 2 дні дощ буде падати. Так що якась надія є на грибочки, але тут грибочки почнуться в кінці червня. Так піде ягода, піде грибок. Перший піде підосичник, але правдивий підосичник, який як в книжці намальован. А піде ягода, а потім по ягоду піде грибок. Проходив мимо, хочу вам показати хороший лісок. Дерева такі, років по 40. Такі високі, але саме більше звертати увагу, де в кожному лісі, де є гриби. То люди заходять, виходять. Бачимо, що я крашов. Тут люди заходили. Як відомо, саме більше грибів це по дорогах. Чим старіша дорога, тим більше грибів. Тут дуже хороші місця, навіть тут дозволу. От стежка, як люди ходять. То видно, хто звертає увагу, то дуже видно. Сюди от пішла стежка, туди пішла. Пішла стежка. Сюди. От є стара дорога. Ось, як люди переходили. Переходили от сюди, йдемо пішком попри стару дорогу. Ой, як топтано. Як люди топтали. От я якраз йду по грибовицях. Тут люблять рости гриби. Ото, там, де гриби є, то навіть я за десятки років пробив стежки, як я збираю гриби. Так само і всі грибарі. От стежкою. Сюди йдуть, от сюди йдуть, а тут стара дорога. Ми просто йдемо подивитися. Я тут не був. Просто, що я мав то на увазі. Ну, от від дороги недалеко запустити, казав, тут неможливо. От люди таку пішли. Добре, ну ми далеко йти не будемо. Нам ще треба зайти до кінечної зупинки. А скільки нам ще йти, ми перед хапами пройшли 2 кілометри. Зараз ми подивимося на годинник. Оце нам скільки ми могли пройти. Це зараз година 15-22. Так, це ми пройшли 2 кілометри. Гарантовано. Гарантовано. Чуть до 3. Ось тут воду вже топтано місце. Хороше бачу. Ось тут грибочки. Ось тут грибочки. Ось пішла стежина оцінила. То можливо і стара дорога. Чудово. Можливо і стара дорога. Тут також люблять по їдниках рости. Ми проходимо, дивимося, як люди ходили. От їх. От утоптано. Утоптано і пішла дорога. От як утоптано. То якщо бути уважним, то не треба знати дуже місця. Вас люба техніка заведе на Грибовську. То люди так дурно. Переважно більшість людей дурно ходити не буде. А хочу назбирати гриби. Вон стежки, люди. Вон туди стежка пішла. Йдемо дивитися, отут во, можуть гриби рости. От стара дорога. От стара дорога. І якщо грибочки йдуть по мосі, ну тут прекрасне місце. От сюди, видно, люди ходили. От воно видно. Донизу йшли, попри ті молоді. Попри тальну дорогу, якої ліс возить. Добре, виходимо з цього лісу. Ми тут подивилися, хороший ліс. Можна його розвідувати і ходити добре, бо він не є прикрий. Він не є прикрий. І не так людина змучиться. Бо якщо один день піти на тиждень, то ясна річ, що йому люба гора до одного місця. Ну, якщо ходити кожен день, то вам ножик здається важкий. І вам ножика я не її забрав, бо ми просто будемо робити пару таких виходів, щоб розпізнати місця. Ось як люди ходили тут. Ось сюди сходили. Так, виходимо. Виходимо на дорогу і продовжуємо наш шлях. Так. Наш шлях по дорозі. Ну там, де ми хочемо зайти. Ну, мені сподобалося. Просто, я думаю, що далі мені сподобається. Просто там, я думаю, що треба буде мінімум 20 днів походити, узнати, де ростуть гриби. Ще до грибного сезону. До грибного, ну, дехто мов сміється, а дурак поїхав, бензину втратив, о, і так просто з'їздив. Ну, то я з цим трохи не з'їду, тому що я так кожного року весною виїжджаю. О, але я вже, як почнеться грибний сезон, я вже досконально знаю, де я не йду їх шукати. Я просто йду їх рвати. Оце вся різниця. І то мені компенсується ця дорога, що я втратив на бензин. От я дивлюсь так. Так, трохи ми задихалися. Ну що зробити? Тут після зими людина набирає ваги. То люба людина. Так. От видно. Навіть до підловидних люди виходять. Стежка. Люди заходять і тим лісом. Також той ліс. Стовкарічний. Приблизно. І виходячи поверху збирає землю. Все, як іти по дорозі, тут все видно, все як на долоні. Але треба бути уважним. От лісок там по великому лісі. Ну, зазвичай там голубінок дуже багато. Голубінок, польський білий гриб, маховики. Ну і більше, звичайно, там є. О, цим горбочком, як там утоплено, здалека видно. Здалека видно. От ова, де каміння такі, є досить хороший камінь. Я потім, от так люди, то прям видно як. Тут топтали, там топтали. Отако люди йшли. І з берегом. А вище, бачу, є ягідники. І молодячок піднімається. А цей камінь я понавозив легкою машиною. Ось такий ось камінь. Ясно, він не так великий, але приблизно ось такий ось. О. І потім на відео десь, не знаю коли, я покажу, який фундамент зроблений з того каменю. Ось. Він як мокрий, він дуже гарно виглядає, але різних кольорів. От. Але чому такою? Він має бути товщини, щоб колону зробити. То приблизно 10 см, щоб товщини мав. Ну і гарна зовнішність. Тоді він гарно виглядає. Може бути камінь такий. Може бути такого кольору камінь. Також. То як нагрузував машину, то лаковою купав камінців, то його, але його треба колоти. Непоганий камінь. Його треба колоти. Так, тут вода розмила дорогу. Частину розмила. Частину розмила. Але тут бачу і ліс свалять. Як так, то раз. От ми вроді і прийшли туди, де ми хотіли прийти. Туди ми хотіли прийти. Так, ясно. Ось зробили водопій такий, щоб водичку набирати. Ми пішли точно до того молодняка, де ми хотіли прийти. Молодячок піднявся. Хороший там був. Молодняк. Так, як тут розумію, що я не їду. Тут таке болото. Зайшли ми на мань. От, ну нічого. Виберемося. Не перший раз. От молоденько. Буки піднялися. І береза є. Є червоняки і букви білі. Дорога на стара пішла і ягоди є. Що головне, ягоди під смереками, то є шанс, що вони, як будуть цісти, що можна всім дуже прикотить. Так. Далі отут справа є лісок. Тут також дуже гарний лісок. І тут грибочки є 100%. А там той молодняк, що я на влазі. Бачу, перемішка і береза, є бук, і смереки. Ну і лист мало. Але що він досить великий молодняк, і його гарно розвідати. Будуть там хороші гриби збирати. Ну, гриби, ягоди. Одним словом, років на 20 тут гарантовано. Поки молодняк виросте, можна збирати, що треба добре вивчити. І далі. Та будемо вертати назад, ми сюди йшли по часі. П'ятнадцять 37. Ми дійшли на 40 хвилин. Від машини то є 4 кілометри. 4 кілометри, а ми ще машиною проїхали 1,5-2 кілометри від грунтової центральної дороги. Тоді 5,5 кілометрів. Пішком туди назад трохи накладно. Там гірше то з рибами вертатися. Тут можна ще розвідку робити, іти туди по течії. Ну, блудити тут просто нема де. Нема де, щоб по потічку все виходити. Я думаю, таких напрямок взяв. Той асфальтова дорога недалеко. Ну, як мається на увазі, кілометрів 5, далі ні. І ми би вийти на асфальтну дорогу, яка веде на Закарпаття. А там з тій стороні ґрунтова дорога, яка веде в сторону Закарпаття також. Ну нема, просто нема де. 2 дні поблудити. То так годину поблудиш, страху наберешся відносно блуд. Блуд така штука цікава. Саме головне це людини паніка. Паніка, вона просто вбиває людину. Я коли заблудив, і така паніка, і хочеш швидше вийти, йдеш по подічку, і з того все починаєш бігти. То ні в якому разі не можна так робити. Ви можете забігти в другу сторону. Особливо коли на межі Закарпатської і Франківської областей. Можна вийти на Закарпаття, можна вийти в другий район. Ну тут просто неможливо зобразити. Відносно блуду, і саме ліпше це спинитися і опанувати себе. Опанувати, знаєте, отче наш, ви мовите отче наш. І спокійно ви собі на дорогу знайдете, спокійно вийдете. Я коли зблудив в Карелії, служив, а там пішли по червоняки, там ліз на дерево, не ліз на дерево, потічків нема, оті старі. І по деревах заблудив, але добре говорив, куди нам треба ходити. Але напарник мій каже, та що, я тут що перший раз, там в ту сторону. Ну, ми добре білі ночі були. Одним словом, ми рано знайшли, на другий рано ми впали на дорогу. А до фінської границі лишалося кілометрів 10. А ми якось вийшли на дорогу, ґрунтову, що ліс возили. І правильно пішли, не пішли вправо, а пішли вліво. Пішли би вправо, ну, зайшли би вправо. Ну і білі ночі, безперечно, то рятує людину. І ми так походили, на рано вийшли. На рано ми вийшли, так що то така штука. Ну, спали певну сутку. Важко ходити, мох, болота, чоботи, розуть, мосі. А ще стави, болота і треба обходити. Це саме гірше. Добре, будемо виходити. О, що за паличку розкажу, раз зупинився, віддихнув трохи. От паличка. Здається, та що паличка? Ну, паличку ви собі робіть зручну. Бо я скільки паличок перепробував із діщини. Ну, саме ліпше це приблизно, то є смерека. А ось смерека, яка вже підсохла. А то є корінь. Що він тут одну і другу сторону має. Ви коли зайдете на повал, і вам треба прийти навіть через зруб, який має повали. Ви обертаєте паличку другою стороною. От, і за рахунок того зрубинки ви впираєтеся в гілки і тримаєте відвірну вагу. А в нас або там донизу може бути метр, може бути півтора метра, бо то як ожиною заросло, то просто не видно, яка там відстань. А по дереву можете переходити. Далі з другої сторони і ще. Якщо гриби йдуть на полянах під смереками, то ви можете, вам зручно гілку підняти. Палець обертаєте другою стороною і піднімаєте гілку і дивитеся, чи є, чи немає. Ще одне. Якщо у вас є кошечок, то якщо в мене є беру кошечок, я його не завжди беру, але зберу. Ручками сюди, на плече, і вам зручно його нести, ви не витягуєте суглоби рук. З другої сторони, шланга кусок витягнув, бо якщо не поставили такий шланг більший, щоб опора була, то ви підете разів 20 до лісу і зробите тут гостро. Тобто в каміння і в ґрунт вам затешиться. І тоді вона буде провалюватись постійно в землю. І вам незручно буде ходити. Можна отут ловше, якщо по каміння ходити, висвіжити цю дирочку, закрутити саморіз і обрізати шляпку. Можна шляпку не обрізати. Тоді паличка буде мати ще додатковий упор. От, то я вам просто таку за паличку. Паличку беріть обов'язково. І ще з паличкою, ви як йдете наперед, ви як йдете по дорозі, паличка все наперед. Якщо є повзучі, то вони перше реагують на паличку, потім вже на вас реагують. От, і ви завжди тоді її побачите. Бо якщо ви просто собі йдете, то вона може зреагувати на вас. Так що паличку беріть з собою, то є 100% ваш шукач грибів. І, як то говориться, захистить вас від небезпеки. Так що, на нині, мабуть, досить. Всіх вітаю свят. Бувайте здоровенькі. Та гарного вам сезону.